Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку. Чотири. Сарай, п'ять, шість, сім. За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються, я поранений. Мужики, треба ще зап, вони вже є, там пару штук рань. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.